Під час масованого обстрілу по енергооб'єктам України окупанти пошкодили десятки теплових та гідроелектростанцій електромереж. Загалом під удар потрапили об'єкти на заході, півдні та в центрі України. Найважча ситуація в Харківській, Одеській, Кіровоградській, Хмельницькій та Дніпропетровській областях. А в останній електрику вже повернули, окрім частини Нікополя. Там ще тривають роботи. В інших постраждалих регіонах вже майже всюди відновлена технічна можливість подачі електрики. Детальніше про стан енергосистеми на зараз і наслідки, які завдали енергетиці росіяни, поговоримо з Русланом Слободяном, головою Держенергонагляду. Він долучається зараз до нашого ефіру. Пане Руслане, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Руслане, ситуація в енергосистемі після масштабних обстрілів. Завдяки чому і кому вдалося втримати енергосистему? Так, насправді цей обстріл був наймасштабнішим за весь період війни. Раніше таких масованих комбінованих атак на об'єкти енергетики ще не було. Але враховуючи той досвід, який був здобутий протягом минулої зими, також ті напрацювання і ту ремонтну кампанію, яка була проведена протягом минулого року, вдалося втримати енергосистему. Цей досвід був врахований енергетиками, і саме завдяки цьому професіоналізму вдалося не допустити повного блекаута. Справа в тому, що такого досвіду наразі немає жодна інша країна світу, тому що ще нікому не доводилось працювати в таких умовах. Станом вчора на ранок було знеструмлено майже 1,5 мільйона споживачів. Але за добу, що минула, електропостачання вже у більшості регіонів було відновлено по післяаварійних тимчасових схемах. І сьогодні найскладніша ситуація залишається у місті Харкові, де без напруги залишаються 260 тисяч споживачів. Але відновлювані роботи тривають цілодобово. Так, протягом цієї ночі електропостачання було повернуто 50 тисячам споживачів. І ці роботи тривають. Пане Руслане, а в яких регіонах і з яких причин вводяться відключення і коли стабілізується ситуація? На цей момент відключення є тільки по місту Харкову. По інших регіонах, там по Одеській, по Дніпропетровській області і по Хмельницькій, по всім іншим ситуацію вдалося вже стабілізувати, але у згаданих областях можуть бути тимчасові обмеження протягом проходження вечірнього максимуму. Тому прохання до громадян, до споживачів електроенергії протягом вечірніх годин ощадно ставитися до споживання електроенергії для того, щоб не потрібно було вводити ці обмеження. Наразі по всім областям, крім Харкова, обмеження не застосовуються. А загально, чи прогнозується дефіцит і до чого варто готуватися українцям? Ну, наразі певний дефіцит присутній, але він не є критичним. Він цілком покривається імпортом із європейських країн завдяки тому, що наша система працює об'єднано разом з енергосистемою Європи. І там можливості цього імпорту не вичерпані, тому навіть якщо станеться якесь пониження температури, то критичного дефіциту не очікується. Пане Руслане, міністр енергетики Герман Галущенко вчора провів консультативну міжнародну раду високого рівня, де були присутні міністри енергетики усіх наших партнерів. Скажіть, будь ласка, чи будуть допомагати партнери у відновленні? Так, звичайно, ця допомога не припинялася, а вчора весь світ став свідком тієї загрози, яку створює сусідня держава-терорист Росія. Тому є у всіх наших країн-партнерів розуміння, що нам потрібна ця допомога. І у вигляді електрообладнання ця допомога надходить. Створений фонд підтримки енергетики за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка і єврокомісара Кадрі Сімпсон. І зараз ця робота ще більш активізується, але, звичайно, найкращим захистом це було би збільшення систем протиповітряної оборони. І ми сподіваємося, що наші країни-партнери нам таку допомогу нададуть якнайшвидше. Тому що ви бачите, що загрозу
створено навіть для гідротехнічних споруд, там навмисно чи ні, але одна із ракет влучила прямо в греблю. Ну, на щастя, без критичних наслідків, але від держави-терориста можна очікувати чого завгодно. Тому забезпечення надійного протиповітряного захисту є дуже важливим. Дякую вам дуже, пане Руслане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Руслан Слободян, голова Держенергонагляду.